Зокрема, факт падіння дронів зафіксував екіпаж вертольота зі складу 57-ї авіаційної бази Михайла Когельничану. Після вибухів пілот гелікоптера повідомив про пожежу внаслідок влучання дронів. Однак влада Румунії поки не підтвердила удар безпілотниками. Шукають фрагменти уламків російських безпілотників, які нібито впали поблизу села Плауру. Місцеві жителі чули вибухи і телефонували поліцію. Цієї ночі в окрузі Тулча оголошували повітряну тривогу. Близько другої ночі помітили шахеди і підняли в небо два F-16. Вночі ворог здійснив масовну атаку безпілотниками українського «Ізмаїлу», тому шахеди могли перетнути українсько-румунський кордон, оскільки Плауру розташований поряд. З цієї теми почнемо розмову з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Він на зв'язку зі студією. Олександр, вітаю. Вітаю вас. Цю тему я вже цього вечора обговорював з Андрієм Юсовим, представником головного управління розвідки Міністерства оборони. І, ну, по-перше, ми розуміємо, що якби Росія не запускала цих дронів і ракет, то вони б не потрапляли не тільки в наш повітряний простір, але й простір наших сусідів. Але як думаєте, чому так сталося? Чому одразу три безпілотники потрапили саме до Румунії? Те, що вони зараз все з'ясовують, це було і раніше, і тоді теж румунська сторона не одразу, не в той же день, не в ту добу підтверджувала такі речі, тому, очевидно, очікуємо певної інформації вже на ранок. Але чому одразу три шахеди потрапили туди, як думаєте? Ви знаєте, по-перше, це, до речі, не перший такий момент і не перша річ, це вже було раніше. І було на території Молдови і Румунії. І я хочу нагадати, що навіть румуни фактично зі свого боку, вони знімали подекуди атаки на українську портову інфраструктуру, які відбувалися російські. І це було відбувалося там, ну, метрів за 150-200 фактично від їхнього боку. Тобто Росія, по-перше, атакувала постійно на грані фолу, що називається, не тільки територію України. Ну і ми бачимо, що вони собі дозволяють фактично, я так думаю, що ці шахеди могли опинитися там, тому що вони свідомо могли атакувати територію України із заходом на румунський бік. Тобто вони собі розраховували, що вони можуть проникнути вглиб румунської території незначно, тобто на незначну відстань, і потім повернути. Таким чином, щоб ми не могли їх збити. Ну, очевидно, не будемо ми їх вражати безпосередньо. Це справа вже Румунії, до речі, збивати їх. До речі, я хочу нагадати, що румунській стороні можна теж нагадати нашим сусідам і партнерам, і друзям про те, що вони ухвалювали рішення, я хочу нагадати, це рішення було про можливе створення безпольотної зони, яке мало би складати там 10-20 кілометрів від кордону з Україною. Відповідно, в рамках цієї безпольотної зони там польоти заборонені, ну, природні, відповідно, і там можна збивати і дрони, і інші там невпізнані або опізнані літальні об'єкти, які здійснюють свій проліт. Тому, в принципі, Румунія могла би це робити. Я не виключаю, що зараз вони можуть, в принципі, застосовувати подібні практики. Тому що, знову ж таки, ми бачимо, що Росія в тому числі перевіряє реакцію країн НАТО. В тому числі вони дивляться і спостерігають, як далеко можна зайти. Після того, як, на превеликий жаль, в Північно-Атлантичному альянсі немає єдності, як ми бачимо, щодо питань, як збивати ці ракети чи дрони. Я хочу нагадати, що Польща зверталася до Брюсселя офіційно. Після того, як ракета залітала, відповіді поки що немає. І тому Росія може собі поки що дозволяти ось так діяти. Тому, власне кажучи, тут має бути і реакція Румунії, а вони відповідні рішення ухвалювали, ну і Брюсселю, штаб-квартири НАТО. Олександр, а вибачте, от я якраз хотів про це і запитати. Ну, якщо натівські країни намагаються в даному плані діяти, ну, як альянс, тобто всі мають 32 члени підтримати цю ідею. А чому тоді, знову ж таки, постає це питання? Якщо це не стосується Росії, то деякі окремі члени НАТО можуть долучатися до операцій Сполучених Штатів, скажімо, як от Франція, Британія на Близькому Сході. А коли це стосується безпосередньо їх і Росії, то одноосібно країни Польща, Румунія не збираються цього робити. Хоча це, знову ж таки, загрожує їхній території і їхнім громадянам. Ви знаєте, я ще додам один цікавий аспект, от який варто додати, і відповім на ваше запитання.
Справа в тому, що зараз навчання були на території Румунії, саме в Румунію прилетіли стратегічні бомбардувальники Сполучених Штатів, носії фактично ядерного озброєння. Вони зараз знаходяться, в принципі, вони знаходяться на аеродромі десь за 100-150 кілометрів до Одеської області. І відповідно, з південного боку. І відповідно, треба сказати, що не можна виключати, що проліт шахедів це було своєрідне таке, в тому числі, вітання від Росії, в тому числі і провокація на тлі цих подій. Це теж треба розуміти. Що стосується безпосередньо цих рішень, я думаю, що є певна градація. Тобто не в усьому дійсно потрібно рішення НАТО. Знаєте, на щастя для нас, скажу відверто, тому що ми отримали рішення бити далекобійною зброєю поки що не по аеродромах і не вглиб Росії, як це потрібно, але бодай по території Білгородської і Курської областей, не через консенсус НАТО, і в принципі це дало можливість нам пришвидшити це рішення. А от що стосується питання збиття саме російських об'єктів, чи то ракети, чи то дронів, чомусь так сталося, що це питання вийшло прив'язане на Брюссель. І це, до речі, почалося ще, коли російська ракета залетіла ще в 2022 році в повітряний простір Польщі. І, власне кажучи, продемонстровано було і Польщі, і Румунії, що варто ці рішення узгоджувати з Альянсом. Чому так? Я думаю, через позицію запобігати ескалації, через градацію того, що ракети і дрони чомусь вважають, я не знаю, з їх збиття чомусь вважається ескалацією. Ну, це абсолютно нонсенс. Тим паче НАТО – це ж оборонний альянс, і ні про який напад тут не йдеться. Олександре, дякую. Цікавий момент про американську стратегічну авіацію в Румунії, фактично за 150 кілометрів від міст, які Росія обстрілює. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку.